вас вітає компанія TechFarming. Мене звати Ігор, я сервісний інженер. І сьогодні ми запускаємо серію випусків про автоматичну систему паралельного водіння Raven SmartTrax MD, так званого в народі автопілота. І сьогодні в першому випуску я розкажу про переваги та можливості даної системи. Також ми розпакуємо коробку і подивимося, що входить комплект до автопілота. В наступних випусках ми покажемо встановлення і результати роботи автопілота. Ну що ж, поїхали! Розпочнемо з класифікації автопілотів. На даний момент в сільському господарстві використовують два типи автопілотів – механічний і гідравлічний. Механічний автопілот – це автопілот, який монтується на рульову колонку трактора і за допомогою механічного зв'язку з рульовим колесом коригує курс трактора по полю. Гідравлічний автопілот – це автопілот, який монтується в гідравлічну систему рульового керування трактора і керує гідравлічним блоком, тим самим коригуючи курс трактора по полю. Що являє собою система Raven SmartTrax MD? Це автопілот з механічним приводом, який допоможе вам триматися заданого курсу по полю. Ця система дуже просто монтується на трактор і дуже проста в використанні. Які ж переваги є у автопілота? Ну, по-перше, це збільшення продуктивності за рахунок того, що можна працювати вночі або в складних погодних умовах, в туман, коли трактористу важко зорієнтуватися. Автопілот зменшить навантаження на людину, що призведе до збільшення продуктивності праці та якості виконаних робіт. По-друге, при обробітку ґрунту, при посіві, при оприскуванні чи внесенні добрив, перекриття будуть мінімальними. Це дасть змогу зекономити на всьому – на посівному матеріалі, на добривах, на препаратах захисту і навіть на пальному, а що зекономлено, те зароблено. По-третє, при використанні більш точного РТК-сигналу ви зможете нівелювати стикове міжряддя, що дасть змогу максимально ефективно використовувати наявні площі та усунути залежність сівалка-жатка. Адже на звичайному посіві кількість рядків жатки повинна бути кратною кількості рядків сівалки. А з автопілотом у вас цих проблем не буде, і ви зможете агрегатувати будь-яку 12 чи 8-рядну жатку, використовуючи свій комбайн на 100%. Автопілот SmartTrax MD, як я вже зазначав, має механічний привід, монтується на рульову колонку трактора. З використанням РТК-сигналу він має похибку до 2,5 см. Працює з моніторами Raven, такими як Cruiser 2, Viper Pro та Envisio Pro. Перевагами перед іншими автопілотами є те, що він має функцію запам'ятування люфтів для внесення поправок в траєкторію руху. Тому можете сміло встановлювати його на старенький МТЗ чи ХТЗ, він буде відмінно працювати навіть з технікою пострадянського та радянського виробництва. Також автопілот має вбудований гіроскоп для поправок в траєкторію руху залежно від кривизни рельєфу для більш якісної роботи в умовах складної місцевості. Ну що ж, зараз ми розпакуємо коробку з автопілотом і подивимося, що входить в комплект. Бачите, коробка невелика, дуже легко. Це в нас інструкція по використанню, як тут калібрувати, встановлювати, все описано. Далі в нас йде комплект кабелів для підключення, такі вони мають вигляд. Всередині є комплект стяжок. Далі для зручності керування автопілотом є педаль включення і виключення. Ось вона так виглядає. Все запаковано. Далі в нас серце автопілота. Електронний блок керування. Ось він має такий вигляд. І далі сам механічний підрулювач, який монтується на рульову колонку. Ось він так виглядає. Ззаді в нас тут є роз'єм для підключення. Всередині, як ви бачите, ведуча шестерня. Ось він легко розтібається, ставиться на колонку і все. Зараз я вам покажу введену шестерню, так як автопілот у нас буде монтуватися на трактор John Deere. Спеціально йде в комплекті John Deere-овська проставка під руль і шестерня. Зараз розпакуємо, подивимося, що входить в набір. Листовка до підтримки, так, тут у нас коробки.
знаходиться проставка під руль. Ось вона має такий вигляд. Далі в нас кронштейни кріплення підрулювача. Металева монтажна пластина. Монтажний набір. І, власне, сама шестерня. Має вона металевий вінець і всередині прозору текстолітову вставку. Ось такий комплект нашого автопілота. В наступному випуску ми покажемо встановлення автопілота на трактор John Deere, так що буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступні наші випуски. Всім дякую за увагу, до зустрічі!